У минулому році загальна вартість харчування дошкільнятка у Хмельницькому дитсадочку становила 12 гривень за один день, з яких, відповідно до законодавства, батьки повинні сплачувати 60%, решту – міський бюджет. Утім, суттєве зростання цін на продукти примусило цю суму збільшити, пояснюють в управлінні освіти Хмельницької міської ради. Ми провели розширену нараду керівників дошкільних навчальних закладів та голів батьківських комітетів дошкільних навчальних закладів. І винесли на обговорення вартість харчування, так як все-таки 60% – це плата батьків. Дійшли загальної згоди, що вартість харчування має збільшитись. І збільшили до 16 гривень. Відповідно, батькам тепер треба платити за день 9 гривень 60 копійок. У місяць – близько 220 гривень. Запевняють, якість харчування дошкільнят тепер покращиться. Думаємо, що це тільки буде позитивно впливати на здоров'я дітей. І, в принципі, знаєте, можливо, нам вдасться побороти ось ту межу, коли діти кажуть, що відмовляються від харчування, не досить з'їдають усю порцію, тому що їм це не смачно. Тобто ця їжа буде більш смачною. Однак вже за наповнення щоденного меню дітей відповідають насамперед дошкільні заклади, тобто керівництво, медсестра та працівники харчоблоку садка, які й мають продумати меню. Кожний дошкільний заклад має вийти на місячну норму натуральних норм харчування. Яким чином воно вибудовує меню – це вже більш питання кожного дошкільного навчального закладу. Але управлінням освіти, спеціалістами управління освіти розробляється таке, знаєте, я б сказала, примірне меню, на основі чого вони, кожний дошкільний заклад, бачать, яку кількість, яких продуктів в місяць вони повинні вибрати і подати для дітей. Світлана Золота, Максим Захарченко для інформаційного випуску.